Leopard two tanks are coming from Europe. You must be relieved. Uh, <laughs> Schoen. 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 Ah, Ah, Scholz, Tilke Ну, у мене з Шольцем буде розмова зараз. Прес-секретар сказав, що щойно Шольц, канцлер Шольц, підтвердив, що дасть леопарди. У мене зустріч одразу з ним розмова по телефону одразу після нашого інтерв'ю. Я дуже радий, хочу подякувати Німеччині. Я дякую Британії і дякую Сполученим Штатам Америки за те, що вони прийняли такі рішення. Але е, е, я Вдячний в цілому світу за підтримку України. Але якщо ми говоримо відкрито з вами і чесно, то кількість танків і термін, коли вони можуть до нас доїхати, мають невід'ємну, а важливу роль.